У Сумах уперше у цьому році провели земельний аукціон. На торги виставили один лот – земельну ділянку площею майже 37 соток. Цільове призначення – під житлову та громадську забудову. Аукціон був на право оренди терміном на 10 років. Виконавець торгів – Центр державного земельного кадастру. Нормативно-грошова оцінка згідно витягу про нормативно-грошову оцінку склала 1 мільйон 572 тисячі 832 гривні. Відповідно до рішення організатора Сумської міської ради, стартову ціну лоту було визначено в розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що склала 62 тисячі 913 гривень 28 копійок. Крок торгу – 315 гривень. Орендувати земельну ділянку виявили бажання дві приватні фірми. Торгувались до 10 хвилин. Різниця між стартовою ціною та фінальною склала у підсумку 943 гривні. І лот пішов до товариства, яке зареєстроване у Сумах. Будемо розглядати багато проєктів, тобто, і трошки пізніше оголосимо, що буде плануватися на цьому місці. Саме цю земельну ділянку площею майже 37 соток по вулиці Київська, 23, Сумська міська рада передала в оренду на 10 років приватній фірмі з орендною платою 63 тисячі 856 гривень на рік. Це Курський мікрорайон. Зараз ділянка засаджена городиною. Сьогодні оцю ділянку віддали в оренду. А ви знаєте, чиї то городи там? Під знос, воно тут давно. З того дому. Того дому, да? Ну, то самозафат, там не може цього бути. То все самозафат. А давно вони там садять? Оце? Давно. Вони мусор очистили і самі почали садити. Олександр Комендант, Сергій Мілевський. На часі новини.